Історії героїв, що назавжди закарбовані на сторінках книги. Поетеса з Рахівщини зібрала біографію 70 військовослужбовців, добровольців та справжніх українців. Кожному з них жінка присвятила вірші, які і зібрала у збірці. Коли почалася війна, я написала книжку «Боже, Україну бережи», теж присвячена військовим і воїнам, і всі події, які відбувалися в Україні. Я думала, вийде у мене тільки про воїнів Богданської долини. А до мене завітав один гость і сказав, ні, як ви хочете писати, пишіть про всіх воїнів Рахівського району, щоб не було обідно. І я тоді почала писати. І в мою цю збірочку війшло 77 героїв. З-під пера поетеси вийшли вірші від імені матері до сина, дружини до чоловіка та слова втіхи для родин, що більше ніколи не побачать своїх рідних. Це більш історична і, як сказати, це йде біографія кожного з воїна від самого народження до самої дати смерті. Важко було діставати рідних номери телефонів. Деякі були рідні, що не йшли на контакт, боялися давати інформацію, дуже було важко. І плюс до того, для кожного воїна особисто, для його сім'ї я писала вірші. Символічно у свій ювілей поетеса презентувала одразу 5 своїх книг, які написала усього за 1 рік та 2 місяці. Твори поетеси проникливі, чуттєві та не залишають байдужими кожного, хто їх прочитає. Тому у громаді майже кожен знайомий з її творчістю. Не знаю, чи є ще такі люди, які за рік видали свої 5 книжок. Було дуже важко, тому що тематика важка, хоча деякі книги є, які починала вона писати і про співанки, і про традиції, але ці книги, які написала наша поетеса, пронизують до глибини душі кожного, тому що ми не маємо права забувати про тих, завдяки кому ми маємо можливість зібратися зараз навіть тут. На презентацію були запрошені родини загиблих військовослужбовців, що стали героями книг пані Марії. Висловили глибоку вдячність поетесі, що вона увіковічнила пам'ять про їх синів, чоловіків та батьків на сторінках своїх творів. Ці всі хлопці, які погинули, які зараз на фронті, вони є мученики. Вони переносять усі муки, всі страждання, всі складності, які є на фронті ради нас. І дуже важливо, щоб ми їх не забували не тільки на словах, але і в душі, і в ділі. Ми вже старші, ми відійдемо. Дуже важливо, щоб молодь вийде книжка, надрукована книжка. І це майбутнє покоління буде читати, буде дізнаватися. Нам приємно, що жертва нашого брата не є даремною. І пам'ять про нього має жити, тому що на таких... Взагалі, подвиг таких людей, як Андрій, як інші загибші, це є приклад героїзму. І нам приємно, що це не забувається, і це жертва не є недаремною. Пам'ять про подвиг кожного захисника повинна назавжди залишитися у історії держави. Адже саме українські захисники потом та кров'ю виборюють для батьківщини перемогу, наголошує Степан Мільчевич. Несе в історію пам'ять про наших загиблих воїнів, які героїчно, мужно захищали. Богданська долина дуже патріотична і дуже багато воїнів пішли на захист нашої України. Звичайно, є тяжкі втрати, є багато хлопців, які загинули, захищаючи нашу Україну. Але ми повинні пам'ятати про них, і пані Марія несе ту вічність, щоб як можна і наші внуки, і правнуки пам'ятали про наших героїв. Книга вже вийшла тиражем 500 примірників, тому кожен охочий може придбати збірку та побачити обличчя справжніх героїв.